Да, майже. Майже, ай. Да, Дарт Вейдер. Дарт Вейдер! Наш команд. Байден и Дарт. А мы начинаем со синхронизатором? Ладно, я дальше просто. Да, Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. Да, запоминай так. Дарт Вейдер. Байден и Дарт Вейдер. Дарт Вейдер! Блин, кто записал? Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. Да. А. О. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. Два монстра. Вони назву правильно. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. Итак. Error 404. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. А, надо ты кило. Ты там как бомбин то написал в блоге. Что? Что? Там просто. Ай-яй-яй! А Дарт Вейдер за 12 число. 13. Дарт Вейдер 13. Иначе погиб на концептуале. Спроизу. 13. Дарт Вейдер. Я не пошел. И что бы можно было проще, Команда, пойди сюда. Ага, тут такие Иван. Что за птица? Ой, бачиш? Вас двое було? Ага. Ну да. Давай. Отлично. Так, може, друге і третє місце можна визначити? Да. І так, команда, да? Вітаємо вас з тим, що ви обрали. Побігали! Чесно кажучи, дуже не очікувано, бо тут ну, настільки сильні команди були, що ми тут просто плюсили. Так що я вважаю, що тут реально дуже сильні команди. І непонятно. І так, з великим відривом є команда Дарт Вейдер, так що запрошуємо вас сюди. І вітаємо вас набрати результатом. Так, ми прикинули, що один голос нічого не рішає, тому у нас два переможці. Дякую.